Листочків немає, а воно цвіте. Ну, йдеш, як сказка. Це взагалі красиво. Приморозки, холод, а воно таке стійке. Пенсіонерка Віра Казмірчук розповідає, любить гуляти у Хмельницькому ботанічному саду. Дуже гарно. Просто йдеш сюди, настроєння піднімається, трошки розслабляєшся при цій тяжкій обстановці. Студентка Каріна Башинська фотографує сакуру. Надзвичайно гарні. До них хочеться підійти і якось пофоткати, ще їх познімати. Ось це дерево найбільше подобається зараз, в цю пору. Колір дуже гарний, непривичний для нас. На 2 тижні раніше за попередні 4 роки почали квітнути магнолії та сакури у ботанічному саду Хмельницького національного університету, розповідає керуюча садом Людмила Казімірова. Усі попередні роки існування ботанічного саду я з заздрістю переглядала фотохроніки інших ботанічних садів – Львова, Києва, Запоріжжя, Полтави. І розуміла, що таке цвітіння настане в нас через тиждень, а то й півтора, або й 2 тижні. Цього року ми разом з всіма ботанічними садами України, оскільки сума активних позитивних температур, які видалися кілька минулих днів, стала достатньою, або зацвіли наші першоцвіти дерева. За словами Людмили Казімірової, цьогоріч у їхньому ботанічному саду порушилась хронологія квітування. Ми маємо сьогодні дійсно початок буму квітування саме в ботанічному саду, якого ніколи не було у цей час. Квітуть ті рослини, які разом ніколи не квітли. Курильська сакура у ботанічному саду з 2009 року, каже Людмила Казімірова. Це є родоначальниця всіх сакур, які в подальшому селекціонері вивели. Вона унікальна тим, що вона квітує одною з перших, в неї проста оцвітина. В колекції ботанічного саду на сьогоднішній день ми маємо 19 таксонів сакур і маємо 26 таксонів магнолій. Алея магнолій у ботанічному саду з 2008 року. Першими квітують у нас магнолія Лебнера, яку ви бачите, магнолія зірчата і магнолія Кобус. Це перші білі магнолії, які завжди кожної весни тішать нас своїм цвітом. Цьогоріч вперше у ботанічному саду одночасно квітнуть біла магнолія Кобус і рожева магнолія Суланджа, розповідає Людмила Казімірова. Як правило, вона квітує на 2, а то й 3 тижні пізніше, аніж білі магнолії. Це одна з пізньоквітучих магнолій. Проте бачимо той випадок, коли перші пупляхи вже повністю розпустилися. Проте на інших ділянках, які менш сонячні в нашому ботанічному саду, цей таксон магнолії ще не розпустив так свої пупляхи. Зі слів Людмили Казімірової, цьогоріч також рясно квітнуть усі 16 видів форзиції, які ростуть у ботанічному саду. Наталя Сідова, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.